Молдова – країна, що є одним з найближчих сусідів України. Українські чиновники часто користуються цим сусідством, щоб проводити операції з відмивання коштів. Молдову використовують як третю країну, оскільки у неї достатньо хороші торгові умови і з Росією, з більшістю стран СНГ, також і з Євросоюзом, оскільки Молдова підписала договір про свободну торгівлю. Володимир Тхорік – журналіст-розслідувач з Молдови. Близько місяця тому він запропонував зробити спільне розслідування про поставки російських комплектуючих для українського війська. Мафія з Востока використовує Молдову для того, щоб проворачувати різні темні ділішки і експортувати той же товар, допустимо, із Турції через Молдову в Росію. Також і мафія Запада використовує для того, щоб експортувати подсанкціонний товар з Заходу через Молдову або під молдавськими документами на Восток, в частності в Росію, Білорусі, в ту ж Україну. Поштовхом до цього розслідування стали публічні звинувачення чиновників українського оборонного відомства Михаїлом Саакашвілі. Покупаем мы, оказывается, двигатели для БТР-80. Мы покупаем их в Республике Молдова, но у Молдовы нет БТР-80. У Молдовы практически почти нет вооруженных сил и нет бронетехники. Мы покупаем двигатели у барыг. Большие барыги покупают у маленького барыги. Спільно з колегами з Молдови ми з'ясували, як двигуни для української військової техніки купують за завищеними цінами і замітають сліди через фірми сусідньої країни. Коли ми почали розслідувати цю схему, ми припускали, що вона буде достатньо мудрена, закручена, але насправді вона виявилася проста, як 3 копійки. Тобто молдавська компанія купила на заводе КАМАЗ 20 двигателей. Эта компания везла эти двигатели в Молдову на двух грузовиках. Затем, через несколько дней, компания, которая возила эти двигатели, это молдо-украинская компания. Затем она через несколько дней эти двигатели перепродала второй компании, автопрезенту. Вторая молдавская компания перепродала третьей немецкой компании, и немецкая уже везла эти двигатели в Украину. То есть схема, в которой участвуют 4 экономических агента. Оскільки постачати нові комплектуючі напряму з Росії занадто скандально, то дочірнє підприємство «Укроборонпрому» провело закупівлю 20 двигунів для українських БТРів через молдавські фірми-посередники. Як тільки в схемі з бюджетними грошима з'являється посередник, сумнівів немає. Ціна закупівлі зросте суттєво. Український оборонний концерн заплатив за двигуни по 15 тисяч доларів за одиницю. Ми ж дізнались, скільки насправді вони коштують в Молдові. Короче, якщо тобі позвонять, ти менеджер по закупкам якоїсь компанії, лавки взагалі не существуючої в Молдові. У відповідь на запити ми отримали кілька комерційних пропозицій. У Молдові нам готові були продати ці ж двигуни не дорожче 10 тисяч євро, включно з ПДВ, за одиницю. Це дешевше майже на 5 тисяч від того, що заплатило дочірнє підприємство «Укроборонпрому» посередникам. В одному грузовику поміщається 10 двигателів. Тобто всі ці двигателі, які були вивезені з Молдови, і які, в принципі, в Молдові стоять 10 тисяч євро, вони були вивезені на двох грузовиках. Транспортировка из Кишинева в тот же Киев на двух грузовиках стоит за один грузовик, ну, допустим, 1000 евро. То есть транспортировка из Молдовы в Украину этих двигателей могла стоить всех 20, ну, максимум 2000 евро. Но нисколько не 100 тысяч евро, если мы умножим 20 двигателей на 5000 евро. Чим пояснюється таке марнотратство з боку державної оборонної структури? Виявляється, молдавські посередники українським гравцям оборонного ринку зовсім не чужі. Перший директор та засновник молдавської фірми «Апротехпро» пов'язаний з братами-бабенками, які входять до близького оточення екс-нардепа Олександра Дубового. Слідство «Інфо» вже розповідало, як родичі цього політика відзначалися в оборудках на Київському бронетанковому заводі. Ми спробували довідатись в пана Дубового, чи причетний він до цієї історії. Розмовляти особисто політик не захотів. Довелось листуватись через соціальні мережі.
За даними медіа, значний вплив на роботу «Укроборонпрому» чинить народний депутат Сергій Пашинський, який очолює парламентський комітет з питань національної безпеки та оборони. Олександр Дубовой – давній друг Пашинського. Нещодавно наші колеги помітили їх разом, коли вони виходили з адміністрації президента. А сьогодні ви з якою метою зустрічаєтесь? Але крім цього випадку з двигунами, Слідство Інфо має в розпорядженні документи щодо десятків подібних закупівель «Укроборонпрому». І мало не по кожній угоді ціни виглядають занадто завищеними. Можна припустити, що чиновникам українським вже нікуди тратити гроші, зарплата в Україні виросла, і, звісно, можна компаніям доплачувати по 50% за стоїмость товару. Ну, це абсурдно, мабуть, і ні в якій нормальній країні такого нету. Маржа нігде не складає 50% за стоїмость товара. Можливо, гриф «таємно» в «Укроборонпромі» використовують зовсім недаремно і не з метою захисту національної безпеки. Спецвізок. Це все спецвізок. Все спецвізок. Оксана Сироїд, заступник голови Верховної Ради. Вона намагається вплинути на закупівлі в «Укроборонпромі», зробити їх більш відкритими і публічними. Місяці наполегливого тиску, і Оксана Сироїд нарешті отримала доступ до всіх документів про закупівлі української оборонки за останні роки. Парадоксальна ситуація, що я побачивши зловживання, я не можу сказати, наприклад, про це людям, я не можу сказати про це журналістам, тому що тоді будуть покарані не ті, хто зловживали грошима, та, а я за те, що порушую державну таємницю. Сироїд має свій план боротьби з безконтрольним використанням українською оборонною галуззю мільярдів гривень платників податків. Наступним нашим рішенням було фактично ініціювати скасування цієї державної таємниці на всі закупівлі, які стосуються сфери безпеки і оборони, крім інноваційних досліджень. Проблеми, які головні, ті, які очевидні, напевно, для всіх і про які вже не раз говорилося, це фактично вимивання грошей державного бюджету через фірми-прокладки. Друге, що ми повинні всі разом вимагати, це докладного бюджету у сфері безпеки і оборони. Що йде, про що йдеться? Сьогодні, якщо ви подивитеся на державний бюджет, на видаткову частину, то бюджет Міністерства оборони – це є 20 лінійок. Якщо ви подивитеся бюджет Сполучених Штатів, на оборону. Це є 160 сторінок. Тобто 20 лінійок на половині сторінці, так, сторінки, і 160 сторінок. Трошки різниця невелика, але дуже суттєва, правда? То що ж насправді приховує гриф «таємно» на угодах «Укроборонпрому»? Важливу інформацію про секретну зброю чи деталі скандальних оборудок? Народні депутати можуть зняти цю завісу секретності, якщо, звісно, захочуть.